Щойно ми подивилися ролик, як ми пыталися пропилять пеньок бензопиловий Витязь БП-45 3 кВт. Провели діагностику, знайшли причину, чого вона барахлить. Оказався зігнутий коленвал. Одна сторона коленвала петляє. Це може бути із-за того, що при пилянні попадає тоненька веточка і різко тормозить коленвал. Із-за того може коленвал розійтися. Ілі ж при тому, як злітає цепь, може произвестися удар в цепоуловитель і теж коленвал може зігнути. Ну так як в нас цепоуловитель жодного разу не пострадав. Більше всього при пилянні хазяїн казав, що попадали веточки, були сильні удари, щоб пилка ставала різко. Каже, я последний раз пытался завести, и до дерева она глохнет. Каже, я не понял, заведу ее только до дручка, начинаю только газовать, она раз и заглохла, блин. Поднимаю, газую, такая, как у нас было на видео. Каже, работа все отлично, только на пенек, чи на деревяшку, она раз и заглохла. Ну, мы будем делать замену коленвала 100%. Так же хозяин каже, что у него постоянно тут тече масло, больше всего, что... Трубка, що подає масло з масляного бака до маслонасоса, підсохла і почала вона неплотно сидіти. На регулювачному болту тече масло повинно. Та ну навряд ли на регулювачному. Тече хоч робота, хоч не робота, тече як скована. Ну коротше, подивимося, видно буде. Ну, в общем, буде капітальний ремонт. Ну да. Повна розборка, повна зборка. А дещо просив хазяїн бензопили, щоб... Ремонт, щоб працювало, але не по максимуму міняти все, що можна. Тобто, знаєш, щоб працювало. Так, будемо производити розборку самого мотора. Спочатку починаємо, як завжди, кришка повітряного фільтра. Відкручуємо його, знімаємо набік. Резинки немає під фільтром воздушним. Це вже погано. Да, хотя долюсь чистая. Він зачищав, може? Да, казав, мив. Тут така як чистота. Чекай, щось не видно, короче. Та що, ідеально. Да. Чисто. Так. Подкручуємо свічу. Для начала. Так. Свічка чорна. Ну, зазор хороший. Максимальний да. Зазор має бути не більше, ніж 0,5 мм. В середньому 0,4 мм. Так, будемо включати. Так як великий зазор, шкодіти. Буде важко заводитися, буде пристріли йти. Та й може робити, може не робити. Може поробити, нагріться трохи не робити. Постараємося зробити все максимально швидко. Комплект прокладок скоси. Дуже вас не напрягати, тому що дивіться відео теж 2 часа. Да. Не дуже приємно. Хочеться, щоб раз-два тільки глянув, все поняв і все зробив. Ну, звісно, теж так швидко не зробиш, бо його ж то треба розкрутити, скрутити, ну, да, намазати, все... промазати, почистити, протерти. Ну, ми чистим, протираємо тільки ті міста, де соединення. Карманчик, я запасну свічі. Добре. Казав 5 год. Работала нічого, ні разу не барахлила. Я вона під зараз робила тільки ж. Там, я думаю, ЦПГ нормальне. Така ж ударів багато було. Поршнева група, я думаю, там ідеальна. Лючок, корешечка. Угу.
А для чего они сделали это? Не знаю. Наверное, чтобы пляка не попадала. Ну, чтобы обдув был и не попадал. Воздушный фильтр. Заглушили еще все до того. Сразу просто... Так, я не понял. Тут что, новая поршнева стоит, чи что? Не взяли никакая поршнева. И ничего не робили 5 год. Ну, может, охайно бере. От чешуть. Та ну як охайно, ну 5 год вона, знаєш, яка була за 5 год. Ну, подивимось. Кожний розкаже таке, ну, опошнього. Скажу так своїм любимим словом, до бабки не ходи. Приказкою. Що, поршню міняли. А зараз подивися, на герметику буде. Ну. Дойдемо до істини, подивимось. А може він після кожної роботи компресором її передуває? Та ну не вірю цього. Ну. Такого не було в природі. А чого ж кришка тоді стартера, дивись яка? Без етикетки? Кришка стартера, все заялузано, все за. А це ми питалися пеньок пиляти. А компресором етикетку вірвало. Так, поюморили, хватить. Не чеши. Ой. Хоча серйозно, я вже сумніватися почав. Чисто. Ну, дивися. Цей теж, я б сказав, як новий. А, гля. Розламаний. О, оце тобі вже й. То вони проскакували у нього. Бо ще кажу, при заводці щось проскакує, кажу. Ну, нехай. Така штука у нас є. Тут? Ні, на роботі. Mm-hmm. Ну, ми складемо ні, попробуємо завести. Потім. Далі на роботі. Ну, маховик теж дивись такий, як чистий, так? Да? Не в маслі. Та ні, по-моєму. Якщо його реально обдуть. Не мінялося воно. Да? Да. Якщо його реально маховик обдуть, він теж такий буде, як новий. Крученик. Ціла куча круглих. Так. Чистий маховик теж. Да. Коротше, скручуємо, мабуть, той... Сальники не пропускали, не? І це... Да, чистоті держалося. Чистоті держалося. Якби сальники пропустили, то вона вже мазутиться була. А так, чистяк. Ми, в принципі, показуємо, що за чим краще робити. При розборці. Дифузор знятий. Я думаю, процентів 15 вже пилки розібрали. 15. Ну, 10. Ну, може. Знімаємо патрові компресні трубки. Так, у нас карбюратор кальця з підкачкою. Я щось не сильно внімаю на цей вібратив. Так. Знімаємо перший. Ми чим заткнути? Пускний. Обов'язково треба їх зняти і закрити болтиком. Для того, що... І тіля буде бензин бризкати. О! От так от буде. Хорошо бризнув. Наш болтик завалився. І мене намочив. Ладно, візьмемо другий. Ну, я думаю, видно було, да? Як бризкало око. Можна, звісно, злити. І не париться. По поводу цього. Ну, ми ж не любимо легких путей. Не ходимо короткими дорогами, можна да, сказати. Так, тут щось таке шланочка нерідна. Стоїть і вже міняли по ходу. Так, ось тут кусочок краєшок надрізаний. Mm-hmm. Візуально видно. Так. А що воно так потекло? Прорвав? Ні, не надів його просто. Його він вискочив. Не держиться, не тече зараз? Ні, не тече. Так, знімаємо з газа. Так. Шланочку, щоб йде на підкачку. Знімаємо. Карбюратор ніякий не Вальбро.
Панелер. Так. Кольцо распорочное бронзовое. Все латунное. Так, тут наше все мертво сидеть. Ладно. Откручиваем перегородку, что между карбюратором и цилиндром стоит. Або рулем и сиденьем. Да, або рулем и сиденьем. Так. Она держится на двух болтах. Один со стороны цилиндра, а один... Бензином начало вонять. Хорошо, чтобы это никто больше не чує. Да. Задихнуться от бензина. Производит, зачем нам повітря. Разборку. Так. Там уже на дворе тебе ж мухи нападают. Соседа шерфусы. Так. Во. Вот это должна была изняться, вот так как она у нас походу этими бронзовыми гайками влезла прямо в корпус, и она не снимается. Сидеть мертво. Ну, бог знает. Держится, значит, держится. Так. По минимуму, значит, по минимуму. Да. У нас там болтик остался. Він, конечно, нам пока не надо, но попробуем вытянуть, если получится. Так, ладно. А бог знает, не лишнее время. Не будем тратить. Вытягиваем заглушки. Амортизаторы. Кстати, смотрите, заглушки все стоят. Как ни странно. Есть, да? Шанс, что и вообще не разбирался никто. О, один амортизатор порванный. О. Все. Так. Еще на десятку вылетел. Будем пищевать зараз. Так. Там десятка, там десятка. Так. Так, откручиваем цепоуловитель. Угу. Крип подарите. Так. Идем пружина амортизатора. Пружину теж треба відкрутити. Жестообразной отверткой. Так, я там шуруп. Дерево. Так, мы, наверное, все амортизаторы... О, эти тоже порваны. 8. Порваны тоже. Вырваны. То есть он визуально прикрученный, но он вырванный же так. То есть придется заменить все амортизаторы все. А их нема, да? Не брал. Не знал, что такая штука будет. Ну, можем там на рекламную паузу перерваться. Гайморит. Та зидать. Саша, надо взять. Так как я понял, то еще что-то вылезет по-любому. Тебе не головний гайморит. Так. Все прокручиваю. И осталось два шурупа. Повикручували всі болти, шурупи, щось стоять в амортизаторах. Тепер беремо отут резинка, підгинаємо її, цю резинку, що йде до тяги газунки. І витаскую сам мотор. Тут нас, дивлюся, теж. Тоже ніхто нічого не робив. Конюшня Макларен. Тоже ніхто нічого не робив. Щось паялося, підпаювалося. Я так понятно, вона буде
Короче, вытягивали, не знали, как вытянуть, отрезали провода и все. Тут два варианта, або... Ух ты! Тут не два варианта, тут три варианта. Перший раз стикаюся с такой кнопкой на три выхода. Хтось самопал пнул. Так, нашу шлангушку, яку ми заглушили з топливом. Вітаємо, все, бак нам не потрібен. Бак можна викинути. Виносимо на вулицю, щоб не воняло. Хай сухне. Да, хай сухне. О. Так. Так, за 15 хвилин, 35 секунд добралися Открутимо до картера. Открутимо вже ці провода, що тут у нас були встановлені. Ставимо нові, у нас нові є. Валяються. Тут десь має бути кнопочка на защілки, який нажимаєш. Оно то его принимает. Так. Все. Давай. Так, будем откручивать звездочку. Сначала сцепление, потом снимем звездочку. Вариатор. Чтобы взять, потребно взять мотузку. Как карандаш толщиною. Поднять поршень в верхнюю мертвую точку. Если со стороны вариатора крутить, то поднять верхнюю мертвую точку по часовой, а потом вернуть назад. Ну, сейчас открутим, чтобы для более удобства, чтобы было видно, крутим саму выхлопну. И покажем, как это все там внутри происходит. А может, не надо все включать? Почему уж менять не будем, это лишний раз крутить придется. Тут все равно двух болтов не хватает. Прийти це відкрутити, якраз і покажемо. При тому, як то зняти, але посадити дуже невдобно, ти дівно видно там 3 секунди різниці. Все. Вуаля. Секунди різниці проходять вже в часи. Не знімається. Треба тепер открутить. Я знаю, що зробити. Шипи. Можна відрізати болгаркою або паскубцями одягнути. Теж варіант. Так, відкручуємо шипи. Один болт можна викрутити повністю. Один чуть-чуть попустить, якщо він підтягнутий. Так. Желательно перед тим, що пытаться открутить, почистить отвертку, каждое отверстие в болту, так как обычно мусора. Во, я наверное выхлопну. Шпильки уже хай так уже и будет. Заводский герметик, поршнева не менялася, поршнева сгоревша. Если придавиться, по ней... Блин, а заводилась? О, там. Не понял. А, то просто так и нагрівши чорне, та я думав, кольцо поламане. Так, про те, що... Сонце насвітить і буде все видно. Ось дивись, сонце яке світить. Хоба. Сонце блискує. А я не бачу таке. О, я бачу. Видно? Угу. Ладно. Так. Виставили верхню мертву точку, впустили поршень, щоб тільки не дійшов до випускного окна кольцями. Все, набиваємо сюди якомога більше вірьовки, каната, що у вас є. Є для цього спеціальні штопори, пластикові продаються, такі длиною невеличкі. Вставив його, не заштопорив, ну в нього є мінус, можна провалити поршні дірку. Я скажу, що... Цю пилку вже можна розкручувати як хочеш. З помощью молотка. Хоч і трубним ключом. Молотка зубила. А, хоч і трубним ключом. Тут вже, я думаю, коленвал не гоже. Поршнева не гоже. Бери собі, крути. Так. Розламуй. Беремо якийсь сьомник.
на три зацепи. И по часовій стрілці відкручуємо. Достатньо легко пішов. Так, сцепление, дивлюся, буксувало, аж радужного цвета зробилось. Аж дым и шух. Да, аж радужного цвета сделалось. Мы на тормозе зробили. Може, шайба практически без виробітки. Кстати, шайба перекинута була, його вскривали. Так, венчик тоже уже новый. С виробіткою. Що аж зуби, мабуть, його міняли більше всього. Зуби аж доставали цепка внутрі ж вглиб. Ладно, нам це на скорість не влияє. Сепаратор цілий. Привід нас маслонасоса. Новий. Можна сказати так. Так. Попробуємо. Так, а що тут попробуємо? Тут у нас болта немає, походу. Или він там так закисший. Може, так закрутили, що зайшов ось туди. А тут такий, як риби. Давай під плоску отвертку. Звісно, Макларен продовжується. Так. Самопал компані. Швиденько, швиденько. Время бабки. Бабок нет. Так. Да нет, до сих пор. Крутишь, крутишь. Коли у колгоспника були бабки? Надо якийсь анекдот хороший. Щоб можна було розказати. Поки крутиш вивчить. Як на раз приходили козроги? Кажу, ну як там? Гроші заробили на свинях. Та які там гроші? Ну кажу, що ж осталось? Та осталося, то ж якраз лопату і беру на те, що осталось. Ну це не анекдот, це я в житті розказав. Ну те, що осталось, якраз лопату і беру. Так. Да. Те, що я казав, воно ж видно зразу. Ілі її не вставили просто, ілі вона там розкисла, така, що аж вилізла. Погоду її, мабуть, не вставили. Так. О, кстати, коленвал. Показати, а то скажу, зігнутий, зігнутий. О. Так. Буду прокручувати, як говориться, не спіша. Бук. Петляє. Монстр. Так. Кстати, так проверяется коленвал. Ну. Якщо починає погано заводиться, чи щось цепка натягується, попускається, або ще щось, можна провірити так коленвал. Покрутити за другу сторону. І тут поставити твердку. Підвинуть і спробувати покрутити. Ну не знаю, таке ще маслянасос не вкручувався. Щелчок був такий внушительний, я думав. Облизався болт внутрі грані. Кажуть, ну. Та сторона коленвала не столь важлива, така як це. Ну, на ту ще нагрузки немає, тут цепка. Там тільки нагрузка при старті. Да, дыркину и все. Тільки при старті нагрузка. Та сторона практично не буде виходити з строю. А ця сторона. І доробили два підшипника. От вони і пропускали чого. Воно зовсім. Да? На два підшипника якби робили. В смысле, з кожної сторони? Ну да. Після зв'язочки? Коленвал. Ага. Після зв'язочки ще. І коленвал би трішки стояв. Тільки ж тоді, наверное, да. Отут. Плечо таке делать с подшипником. Ну, конечно. Картер толщий.
Оце вони пропускали. Самошланочка, так? Да, оце вони тут пропускали. Не держала ще. Ну, ми нічого не зможемо зробити. Поміняти шланочку хіба. Ну, так. Зараз візьмемо. Так, вона все ж спокійно нирнула. Спокійно і винирнула. Так. Хіба намотати нитки? Так. Це головняк. Поміняти тут шланочку та вісі. І ще проходить, скільки проходило. Так, опять верхня мертва точка. Пускаємо трохи вниз. Набуваємо вірьовки побільше. Не жалею. Хоча, да, тут вже можна без цієї вірьовки клепати везде молотком, гупати. Не переживай, що коленвал зігнеш, розплескаєш його. Ні, ну магніт ще ж ще нужен. Ні, так можна все одно з помощью молотка вклепати внутрі, і він вилетить. Все одно тут, о, він теж не затягнутий. Даже не напрягся. Хотя магнит должен затянутый быть хорошо. Стоит на гравюрку. Буду его разбивать, чтобы он затянутый. Хоть даже гравюрок стоит, но фиксатор резьбы намного лучше. То есть жидкий гравюр, как можно, блядь, называть. Ну, гравюрок, видно, что достаточно мощный. Угу. Амортизирует. Настоящий. Да. На китайский. Провинция Чинфуань. А що ти думаєш? В Китаї гравюра теж роблять? Я щось не бачу їхньої техніки з гравюрами. Пинда, китайська? Ну. А хто ти думаєш туди поставив гравюр? Китайці? Що, як ти самі? Так, звісно, самі. Може. Вони на гравюра жидкі все давлять. На фіксатор різьби все. Хоча на мотоблок і їжиш, так? Так. Мотоблок все. Весь на голову гравюра. Мотоблок на гравюрах. Тоже так, китайский. Для открутки самого вариатора лучше использовать болты, наверное, подлиннее, сантиметра 3. Ой, вариатора. Для открутки. Маховика. Ну, может ее сбить, то и все равно. Да можно сбить, только же неудобно быть. Самом держи, самом бить. И что? Не, я вдарю. А, так вы всегда вдарите. Аби не промасити по пальці. Зато буде нормальний кадр. Да. Ой. Так. Болти, якщо сімником пользуєтесь, скручувати треба рівномірно, щоб сиділи. По максимальному закрученню до кінця. Щоб не було перекосів на одну різьбу. Сиділи рівно. Я використовую длинніші болти, десь 3 см. Так як 2,5. Мені кажуть, це маловато, а ще можна вирвати звичайну різьбу. Так. Та хватить, бо ти ще на фіксатор посадиш. Та ні, ну мені ж не треба. Надо його скрити. І на фіксатор ще посадиш. Опа. Крутили. Сюди сімник. Блін, як новий стоїть. Кстати, болти можна навіть 2, оказується. З половиною сантиметра використовувати. Якщо при металічних самих собачках. Якщо собачки пластикові, то краще все-таки 3. Там маховик трохи ширше, конструкція трохи друга, можна не достати. Ну йо. Трохи пилячки. Навіть адрес китайського сайту он. Ізготовителя. Я заходив до них. У них так сайт важко загружається. Ні, туди хай не заходять. Заходьте всі на 35 без ЮА. Там можна купити хороші маховики і без надписи. Чого без надписи? Надписи. Є надписи. Да, собачки працюють адекватно. Буде балансир пропадати за надписи. Так. Шпоночка. Шпонка. Дуже там є. Як нова. Так. Відкрутим фіксатор сальника. Такі тут маленькі болтики. Капризні. О,
Не затянутый. Так видите, может, раньше не чули про фиксатор. А Витязь, это мощь. Ну, Витязь, это вам не Свитязь. Свитязь. Не будем, конечно, антирекламу заниматься, но... Кто купит, то и пене. Так. Сальников видно, что вообще не пролягает. Больше всего из-за того, что коленвал сдвинутый. Хватит плавать. Можно на месте постоять. Вот. Видно, что в одном месте. Там можно смело спихать отвертку. У меня, конечно, отвертка такая толста, но... Смело. Так. Когда мы открутили по бокам маховик и зёдочку, то нам уже эта мотузка не потрібна. Вытаскиваем ее. Берем обычный шестигранный ключ на 4. Что выкинуть? Я дам выкинуть. На туре снова сделал. Только новый взял. А то с тем так неудобно было. Так. Пожалуйста, снимайте то, что я крутю, а не там, куда вы хотите. А то я дивлюсь постоянно. Не попадаю в кадр. Не, мотор все... подвигал уже. Не, все четко. Крупным планом. Максимум крупным. В 3D. Разборка и сборка в 3D, да? С каждым годом 4D, 5D, 6D, 7D. И так пошло. А потом положил, раз включил, у нас само разобралось. Да. Видеоролик. Ключи только выходили из телевизора. Самое классное, нас подкручивали. Тогда можно и дрова по телевизору заказать. Мне, пожалуйста, пару кубов дров. А еще лучше огня буду греться, да? Можно смотреть на три вещи. Когда горит огонь, да, вытечет вода, и как все сработает. И двухлитровое пиво. Знаешь, чем заниматься? Телевизор дивишься, пиво пьешь. И его не уберет. Открутили болты. На заводском стоится. На заводском? Угу. Не меняли ничего. Так, а что я молотком отбивать? Все, вроде бы подкручивал. Да, тут отлучено. Тут тоже вроде бы. В этом, да. Пятая точка есть. Будем, я кажу, взламывать с помощью отвертки. Оп. Все. Да. Заводский. Нифига себе. Фиксатор. Цилиндра попешена. Так, не спешите, фокус настроиться. Ну, как-то так. Вот так надо. О, малёхое видать. Не сильно, конечно, но видать. Да что тут его видать? Ось. Шик. А, по поршню можно показать, та и всё, какая разница. О. Да, только не та сторона. О. Всё, бачу видно. Вот сюда лучше поршню покажите. Ты ну, я и так слепый. Лучше видать. Бачу. Если вы впротык не бачите, то люди точно не побачат. Кстати, поршень оригинальный, заводский. Это можно судить только как верхнее кольцо, что борется посередине поршня. То есть получается, вот тут цилиндры, воно доходит сюда и возвращается назад. Не в оригинальном, что борется по краям. То есть заводский. Так, так как нам коленвал, поршень, в принципе, не надо, мы его поршень снимать не будем. Будем откручивать сразу 5 болтів, чи що фиксирует картера. Желательно, конечно, все болты перед тем, что их крутить, прочищать. Это можно было піти тим. Керфером. Та не шо керфером? Компресором. Воздухом компресором. Та не хочу бути грязним.
Сейчас выгрязну в чёрт. Компрессором. Можу хіба що, поки поїду в ці сальникблоки, кнопку, провода, можете проведу, щоб чистенький був. Та ну його. Я поняв. Ти Максимович. Ну його баню. Я лучше був так. Збоку. Дирижировав, да? Асистировав. Асистировав його. Надо ж комусь знімати. Я так за компанію. Да, заводська все. Щоб не скучно. На фіксатор. Та, да, невдобно на штатів це постав. Вам сюди, мабуть, стуло на... з барної стойки. Ой. Не йде? Та, фіксатори там, дивіться, трещить в всіх положеннях. Ну, ключ інтертул сила. Да. Вроде чепуха, дешевый ключ. Десятку стоит, а уже... Годом крутится. Mm-hmm. И взад крутится, и вперед крутится, и влево, и вправо. Без пошлостей. Не, ну по часовой, про часовой стрелке. А, ну да, типа того. Взад, вперед. Так, фиксатор, видать. Пролити конкретно. Будемо як збирати дуже мало, будемо спользувати фіксатора. Щоб... Хоча... Повторний фіксатор буде держати ще в два рази більше, ніж попередній. Тоді можна пообламувати болти при слідуючій розборці. Може чоловік рішиться через годів 5 ще раз розібрати її. Ні, якби він давав нормальну масу, а тут... Ну, спорний питання. Може він давав нормальне масло, за те, що звігнувся коленвал, сосало воздух, а він її давав на холостову. А, менше давало? Да, топлива. Менше топлива йшов. Смазки не було ніякої, обороти хватало, та й все. Та я поначалу, мені смішно було, я думав, що вона боїться пенька. Тільки підносив до пенька, залопив. Було таке. Треба було чимало знімати, як вона глухне. Один раз зняли, та й все. Да, всі болти стоять мощно на фіксаторах. Як кажуть, китайська, но со вкусом. Ну що, Витязь нормально. Да. Хоча це ніяка не Білорусь. Китаєць, ну, китаєць хороший. Качественный. Клієнт друг скаже, що, а що з поршневою, вона ж работала. А ми скажемо, відос предоставляємо. Витязь нормально, вона не хуже гудлака. Ну, буде, в принципі, повноцінна нова пилка. Як була нова з заводу. Це Витязь, Балтика, гудлак, потім фермер. Енергомаш. Енергомаш, в принципі, можна в одну шеренгу поставити. Більш-менш такі адекватні пилки, які ну, стоять недорого. Ну і можна пользуватися. Бовмастер тоді. Радше, о, то пилки були. Бовмастер бомба. А стоїли вони... А так вони ж і стоїли дорого, вони ж як садко стояли. Ну... Вони ж по ціні садко стояли. Не, ж не спорю, ну воно стояло своїх грошей. Ну чуєш, ну... Тільки воно не стояло. Садко теж хороше. Так, щоб розібрати картера, ось між картерами вставляємо отвертку, просто її нажимаємо. Внутрі воно розриває картера. В різні сторони. Так. Видно, що чоловік масло лив чисте. Садко зараз рознічна ціна буде стоїти десь 125 доларів, 120. Це сама мощна. 44-ї. Ось 45-ї поршневої. 45,2. 45,2, так, сама мощна. 58 кубиків. Так, дивіться, тут направляючі стоять як РССР. Трубки. Фірма.
Видно, що чоловік бачить чисте масло на це. Так, я дивлюся, він тут. Я не знаю, у нього як мерседес вона. Мерен. Розбираю, що не віриться, що така техніка. Блін. Подшипники взагалі реально. Реально нові. Може їх не міняти? Чи треба? На коленвалі дивіться. Виробітка, так? Прям кратер. Не знаю чого, але він реально кратер. На підшипнику, так? Та так як між сальником і підшипником. На другій стороні просто буксував малюха. Тут кратер є. Так, на камеру не видно. А візуально, як дивишся, рукою пробуєш яма. Отак і глянеш. З боку. Там можна щось побачити. Так. Ну що, в принципі, розібрали. Можеш зробити рекламну паузу. Определимося, що з запчастями, що треба. Підвеземо запчасті і будемо збирати. Візьмемо шків, щоб якраз вже повністю зібрати її. Ось шків тут. Кендельху, кстати, можна якраз поки розкрутити. Показати, як розібрати безпечно. Тянули стартер, вірьовку. Зафіксували пальцем шківок. Потім берете вірьовку, розматуєте таку чуть-чуть. Все, як вже розмотали, це вже, як кажуть, безпечно. Пружина вже не повинна вискочити. І берете, кручуєте болт. В даному випадку не болт, а шуруп у нас. І справлюсь. І не вірьовка, а трос стартера. Ну так. Да. Так. Все, ми знаємо, який шківок. Зараз я візьму новий шківок. Вірьовку будемо його міняти? Що станеться хоча. А що це в ньому таке? Настояще чи ні? Да, та рідне ще. Да, настояще. Ну, розірвали його. Ну, вона чуть-чуть петелька, так дивися, тут спочатку, так? Mm-hmm. Это у них колено было. При заводке пытаюсь отдавиться на... Ну и все, в принципе. Продолжим, когда видим запчасти. Ну что, приступим до шкивка. Веревку ставим, чтобы было. Попытаемся. И извлечь старый кусочек. Хотя надо было веревку заменить, наверное. Фигово. Ладно, берем все веревку, потом. Да там желтый был на том месте. Там потом. В принципе. Там, ну, нам я бы тебе завести, показать, что работает. Я эту веревку все равно буду менять. Так. Берем новый шкивок. Новенький. Так, пропихаем в отверстие. Тут отверстие квадратное. Такое нестандартное. Это квадратный трус стартера. Да. О, у нас это как раз мини-квадратный есть. Плоской. Интересно, я бы суперклеем заклеил, не прикручивал. Держал? Теория интересная, колись на попробовать. Испытание буду провести, насколько ее хватит. Так, сами затягивать не будем, надеюсь, что до того момента, пока я веревку не буду менять, он не развяжется. Так. Кстати, узлок, наверное, лучше так сначала веревку вставить, чтобы узлок на... Шнур, конечно, дубовый. Да что дубовый, деревянный. Я говорю, с налетом. Стоите. Так.
ця шківка будуть більші зацепи, чим у предыдущого. О, тут маленькі були зацепчики. Тут проти цього огромні. Так, будемо наматувати вірьовку. Куски прям зараз витрусю. Прям випадають. Намотаємо вірьовку. Лучше для намотки вставляєте пас, який на шківу є. І на ньому воротите. Крутите. Так як намотали. Потім натягуєте ручку стартера в другу сторону. І не випускаєте. Якщо достатньо натягнули, вірьовка повинна мотатися. Перед тим, щоб встановлювати, перевіряємо, вірьовка дійшла до кінця. І є ще далі шаг, щоб крутити. Далі ще є натяжка. Це є нормально. Якщо потягнули, вірьовка вже стала, натяжки вже немає, значить треба один виток освободити. Ну вже можна освободити. Да, ну вже практически все готово. Стартер є. Да, стартер є, можна газувати. Так, приступимо до самого мотора. Взагалі желательно витягнути все, що мешає. Побирати. Протирати. Нам ще треба витягнути буде самі подшипники з сальниками. Сальники. Втягувати можна звідси, вставити під ковер, на він випаде. Сальник дубовий, не гнеться. Ну, кризиночки хороші можна взяти. Ну що, він видно, що вигорів вже. Так, і друга сторона можна аналогічно так само виковиряти. З цієї сам випав. З цієї м'який, еластичний. Такий, як новий. Так, дивіться за імпульсну трубку, не як кардіак класти на саме низ, так як можна поламати імпульсну трубку. Точніше, що це імпульсна трубка. Цю сторону можна, тільки якщо повитягувати направляючи. Так. Подшипники, як правило, або вижимаються, або з допомогою молотка видавлюються, вибиваються, точніше. Попробуємо почати видавити. Не видавлюється, прийдеться брати молотком або ключ в нашому місці розпорожені невеличкий. Там молоток лежить. На 30. Де? Я молоток не шов, то кувалда була. Подшипник садів плотно. Так як він проскальзував, ми вирішили його замінити. Так, це попробуємо видавити, щоб не поламати. Стіл. Та стіл нічого не буде. Ні, не вийде видавити. Будемо вибивати. Щоб вибити, нам на щось покласти плоске. Точніше, на край стола. Ковадло є. В карті не треба пошкодити. Ковадло є. Випав. Так. Тепер беремо, перетираємо. Всі місця, де будуть мазатися герметиком. І внутрішня камера. Масляна соса. Картер можна перетерти.
чтобы был чистый. Так, и другую сторону. Будем садить подшипник с помощью наставки нашей стандартной. Подшипник используем какой-то скускварный 365. Надеваем на наставку. Наставку желательно потерти, так как она валялась в мусоре. Бачу, что не получится вдруг вернуть. Пришли с помощью молота. Бить надо або реально в центр, щоб подшипник став рівно, або бить по кругу. Бачу. Картера. Ты еще вроде такой не было фигни, да? Чтоб так сів плотно. Туго сідав. Та й рідні сидять дуже плотно. Та ну не так уже ж. Обычно другий раз, раз і пішов. Ну да. Так. Так, берем другий картер. Производим аналогично. Сидите равномерно. Подшипник заходит достаточно плотно. Матюкаться аж хочется как плотно. Угу. Фу, сів. Сидеть плотно. Крутится даже? По-любому. Нифига себе. Я ж тебе то понаружні для обойми. То ви мені крутити миться. Фу. Так. З самого начала, поки ще не зібрали, краще поставити сальник, щоб він стояв. Цей сальник можна ставити, в принципі, в кінці. Не обов'язково його в началі. Десь не зламає. Я знаю, десь. Трубку. Не напихаю його. Сальники желательно використовувати якось перевіреного бренда або фірми, або поставщика. Сальники все одно перед установкою желательно перепровірити пружинку, щоб вона була затянута. В даному случае пружинка, як завжди, не закручена, держиться на конусі еле-еле.
підтягнути, щоб не розпалося, бо багато буває. В ремонті починається опять із-за того, що пружинка розкрутилася, заживала у подшипник, шарики всі стали квадратні, в лучшому случаї. В худшому случаї побило поршню. Так, все, вставили назад. Так, цей великий сальник можна запихати до руки. Він должен стати, залізти до упора, сісти і сидіти. Це він там ролі встановлення точності ніякого не треба. А сальник зі сторони маслянасоса треба чимось встановлювати. У мене є наставка. Я можу наставкою встановлювати сальник. Може якусь велику шайбу, щоб вона сідала рівномірно. Ось я вжав. Прокрутив. І сальник стоїть ідеально рівно в картері. Можна якусь рівну якусь. Молотов, да, наприклад, можна використовувати, якщо він рівний. Все. Одна сторона, в принципі, готова. Встановимо коленвал та приступимо до установки прокладки. Коленвал будемо використовувати новий, так як старому прийшов капець. При установці желательно перевірити коленвал на наличі шероховатості, де встановлюється сам сальник. І желательно сальники промазати внутрішній часті маслом, щоб на перші секунди старту, щоб не було запалів сальника. І сальник не підгорів, не підтерся. Так. Беремо, встановлюємо коленвал. О, вот поплотніше йде. Сів. Бо той зовсім. Так. На старому коленвалі. Тобто на старих підшипниках. Реально слабо було. Так, беремо герметик. Промазуємо внутрішні стінки картера. Промазувати треба не сильно, ну, щоб герметик присутствував практично везде. Так. Тут ми ще промажемо цю доповнительно, так як туди імпульсна трубка встановлюється в другій стороні картера, щоб у нас не було тут пиріжа. Так. Треба промазати, а то і коленвал надіть. Та, треба, бо воно так постав вже стоїть. Треба було витерти на суху. Підкочується трошки. За 8 год. На суху, на м'яку. Я просто швидше б мазалось. Не спорю. Так,
практически разницы не бачу. Трохи жирні соединяющие поверхности и герметик качается. Я обычно прокладку сюда мазал. Да-да, зачем ты ее можешь ты? Как прокладку мажешь, ты рукой весь герметик, черт. Тогда бы две руки герметику. Надо целую кучу тряпок, чтобы вытирать ее. Все. Так, да. Пока мы все. Останавливаем фиксаторы, точнее направляющие. После того, как герметиком намазали картер. Три фиксирующие трубки. Ну, в данном случае трубки, да. Обычно валики. Валики. Берем прокладку. Накидаем прокладку на направляющих. Хватит, да? Угу. Или просто сами прокладки дыркой маловати. Да не больше всего, что это стугать. Может быть. Ну что ж ты не помнишь, там же тоньше стоит направляющий. О, бачите, если бы я намазал герметиком, сейчас бы был бы головняк. Сейчас бы был бы без герметику. Попробую надеть, когда не бачу этого герметика, что там происходит. Надели, трохи продавили, чтобы трохи прокладка просила, прилипла до герметика. Все, отставили в сторону, взяли другий картер. Так само. Можно прокладку лучше тут намазать. Протерли. Цю сторону прокладка намазала, вона хорошо. Можно прокладка. Хорошо буде прилипати, буде швидше делать. Можно прокладку намазать. Так. Просто когда мажешь сам картер, ты бачишь, сколько тебе герметика надо. А когда мажешь прокладку, ты мажешь, чтобы она намазана вся прокладка. Ну, вам главное скорость. Ну, а так да. Швидше. Да. Ну. И там дело лучше промазывать сам картер. До картера стоит герметик. До прокладки винты уже по-любому прилипнет. Так, пока
промажешь прокладку, на самом картер уже не прилипнет, так как уже герметик подстынет трохи. Пытался и так, самое душе понравилось, когда картера промазываешь. Берем картер, перекидаем в другую сторону и садовим на направляющие. Насчет герметика можно не бояться. Вот так вот. Картеры до конца зажимать не надо. Надо достаточно, чтобы оно было. Найдите. Так, берем наши болты, протираем. У кого есть фиксатор, мажем на фиксатор, у кого нема фиксатора, затягиваем посильніше. Так, 4 болта должны быть у вас одинаковых, что идут в цилиндр, и 5 болтов должно быть, что те, что идут під, точнее, не під, а на картера. Так. У нас пока, я бачу, 3 и 3. Все остальное десь в цьому мусорі лежить. Так, ще нашу. Один. Длинный. И еще 2 длинных. Так. Все. Варим фиксатор. Мажем болт. Прилично промазываем. Кидаем. И другий прилично промазываем. Також кидаем. Ще оставшись. 2 промазываем. Так, болты желательно все затягивать равномерно. Не спеша, чтобы один затянуть, потом другий. Чтобы у нас равномерно герметик вжався до прокладки, и прокладка вжалася до картера вместе с герметиком. А так, чтобы на одну сторону выдавило, або в мотор, або з мотору. Ці болти надо затягивать сильно, так само, як болт, що пережимає сам циліндр. Так, щоб болти надо небудь цілі, ранні, щоб можна було сильно затягнути. В цьому болту дуже багато було фіксатора, болт єлі-єлі вкручується, дуже туго входить. Говорю, що його вже не викрутиш тепер. Після чуть-чуть фіксатора, що ти не викрутиш, то його вже не викрутиш. Так, болти на всякий случай. Ще разок треба прочистити, так як затяжка повинна бути. Реально хороша. У кого є время, можете повимивати його, все повичищати, щоб чистенько було. Ці тепер 3 болта підтягуємо, щоб вони рівномірно затягнуті були. Потім дожимаємо ці 2 крайніх, щоб до масляного бака йдуть.
фиксатора налить, что так круто, что он так туго капится. Да, я думаю, что ее вообще не надо было вытянуть. Теперь берем, затягиваем, затягиваем тоже равномерно, задней той самой силой все 5 болтов. Все, в принципе, затем достаточно дебело. По-другому не знаю, как сказать. Причина фиксатор. Думаю, тот, кто будет хотеть в следующий раз раскрутить, очень долго матюка отнимется. А я думаю, что я принесу тебе. Ну, надеюсь, годів через 5. Будет свердлить. Помощь? Не меньше. Як колись розбирали, світлить прийшлося. Було так. Зрізаємо лишню прокладку. Що у нас виходить до циліндра. Все. Коленвал крутиться ідеально. Так, будемо встановлювати зараз поршень на коленвал. Так. Игольчатый подшипник и шайбочки будем использовать старые. То есть придется нам выковырять со старого поршня. Так. Столисти. Штопорные кольца. Достаточно столисти. Так, кольца лучше десь подальше от магнита, чтобы магнит, магнита не прилип, або можно завтыкать. Нам и тут гости. Не идут. Так, вымем палец. Штопорные кольца, сепаратор. Сатина даже смазана в масле. Выработки нет визуальной. Это блестит. Это он в масле. Масло ж понагоряло. Так. Берем новый поршень, а и кольца. Для удобства установим сразу кольца, чтобы удобно было. Разрезаем на кольцах вгору. Так. Девать надо сразу по очереди, не так, что с самого верху на самый низ. Постепенно. Так как можно сломать в нашем случае. Поршень с каким-то напылением, белый, кольца идут червоные. Так, берем штопорное кольцо, яке штопорить одне. Кольцо мы берем с помощью болта, того, что прокручивается карбюратор. Вот так вот. И берем подрастянем. Ну, лучше использовать еще что-то, какое-то подручное средство, чтобы они были больше разведены. Крепкий дуже. Все. Трохи подразогнул. Все. Теперь устанавливаем с правой стороны от стрелки. Для удобства. Це кому як. Кто может уже установить поршень на коленвал и пробовать штопорить.
Нам таке не підходить. На саме начало. Якщо є якісь плоскогубці, бере просто за плоскогубці і провертає це колечко. Так як я тільки що покрутився, то побачив, що в мене плоскогубці завжди залишились на роботі, я предложив взяти болт, що карбюратор надівати. Чіпляємо за верхній виток. Блін, вилетіло. Не вдома це показується з удовольствием. За верхній виток і пытаемся задавити отак от все. Заліз. В кого є плоскогубці під руками, взяли просто плоскогубцями щелки і клац вставили. Ми, як завжди, не любимо легких путей. Якщо щось забуваємося, робота на дом неудобно. Так, все. Стрілкою на вихлопну, замками до карбюратора. Вставляємо. Палець тепер. Бронепровод мішаю. На другу сторону перекинем. Для удобства, щоб видно було візуально даже нахилить. І все. Лучше з правої сторони його ставити. Бо так як бронепровод мішає, це саме катушка зажигання, невдобно виходить. Опять. Так. Вставляємо штопорне кольцо тепер з другої сторони. Кидаємо в ямку. Улетіло наше штопорне кольцо. І що інтересно, я його взагалі не бачу. А, знайшов. И желательно прокрутить его по кругу. Возьмем отверточку, чтобы видно было. Чтобы туда не попала на какая-то заусенка алюминиевая або металлическая. Все. Так, в принципе, все мы понадобится обычно будем. Паратерты. Картер. Достатки убытков герметика. Тут такие ямы. Тепер беремо циліндр. Беремо прокладку від циліндру. І, як я казав, проще, звісно, прокладку промазати по шурику. Будемо руки замазувати. Во время пережимаю. Дуже длинное буде видео. И долго. То, что длинное, дуже долго. Киносериал. Санта-Барбара.
Все. Промазали. Отлично. Надеваем ее. Так. Садовываем напротив болтил отверстиями, чтобы сидело равномерно. Берем наши 4 болтика. Ставим бик, чтобы не мешали. Так. Кольца желательно выставить сразу посередине. Цилиндр лучше надевать сначала со стороны выпускного окна, чтобы кольца вжались от одни до самых замков. То есть трохи прокинули, а потом клац-клац, трохи вправо-влево, все, цилиндр уже практически надетый. Аккуратно тепер підводим його до самой мертвой точки, чтобы можно было болтами зафиксировать. Так, постоянно надо проверять, так как может мусор попасть в любую секунду. И тем, как попадает мусор, можно вырвать внутри грани. То какой-то камушек пилы отпадет, то еще что-то, пыляка какая-то. Все. Промазываем болт. Один, потом в него промазываем другой, чтобы равномерно сидело. Смазано. Вкинули болтик. Теперь берем ключик и попадаем в отверстие, чтобы сила. Один болтик наживили. Противоположную сторону рядом практически аналогично, чтобы снимать центр. О. И с другой стороны делаем аналогично. Берем оставшиеся 2 болтика. Проделаем то самое, что и с первыми 2. Кишланочки не забыл? Кишланочки. Провода? Чего ты не будешь менять? Провода. Провода где? Кишланочки. Ну, бензиновый. Да не, бензиновый хороший. А масляный? Масляный взял. Так. Так. И перед самым тем, как дотягивать, трохи под шляпку капнуть фиксатора. Это будет дополнительный, короче, гровер. Саму шляпку. То есть он на резьбу не давать мне никакой нагрузки при откручивании, но зато держать мне для того, чтобы не отпустился сам болт. Затягивать тоже желательно постепенно навкрест. Хотя бы подтянуть. Было подтянуто равномерно. Так. Все. Теперь будем производить затяжку. Два штуки подтянул, один напротив одного, а два штуки получилось такие, вроде бы вообще не закручивались. Так. Ну, фиксируем, бачите, вроде бы не скрывался мотор. Поршнева вроде бы заводская стоит.
что там только что на масле насоса влазили. Может, зелочку их меняли, водочку и взяли. Болт уже самопальный крутили. Все, затянул. О, всякий тут еще перепровід, что не получилось таке, что три затянули, четвертый забули. Бо буває таке, сплю, раз проснувся, затянув, не затянув. Не помню, все. Фіксатор теж був під болтиками, виступив по кругу. Десь він достатньо мощно приклеює його. Нікуди, я кажу, знову не дінеться. Так. Будемо встановлювати зараз патрубок самого ж карбюратора резиновий. Для того, щоб його встановити, треба зняти його з другої сторони пилки. Тож циліндр старий. Так як кажуть, ми цим не боліли. Патрубок желательно лучше міняти в кінці, щоб оці болтики не перепутати з другими. Дуже багато бачив такого, що люди міняють його ще коли циліндри не прикручували, а вже поміняли, взяли болт зовсім з другої сторони, з кришки або ще щось. Потім болт вилазиш внутрі сюди, вони закручують верхній болт і тим самим обривають різьбу на краю. Так як болт не достає, перші пару витків зрізають різьбу. Прокладка у нас відірвалася ідеально. Даже не будемо нову ставити. Промажати можна. Так, промажемо герметиком. І приклеїмо. Так. Чуть-чуть. Промазали. Можна трохи по циліндрі провести. Та циліндр сухий, воно швидко перелизнуть. Так. Да. Все. Лишнє можна тут, що завода ставили трохи зрізати. Так як у нас прокладка вже прилипша. Вже не спаде. Спиляємо. Все, щоб воно не впало. Мусор тільки нападало всередину. Так, мусор нападало, не спорю, щось протрути і все. Все. Так. Беремо чуть-чуть фіксатора. Фіксатор не обов'язково використовувати. Можна сильніше затягувати. Зразу повторяюсь опять. То так. Каже, значить, фіксатор лить, потім вдруг щось на те буде. Скаже, не змог його відкручувати. Нафіга ви советуєте мазати. Тобто фіксатором, якщо мажемо, то мажемо тоді, коли ви впевнені, що вже його не будете розбирати, що там все. На мазі, а коли ви розібрали, щоб поміняти чисто кольця, бо вам кажеться, що там кольця зносилися. Хоча, як правило, кольця вже, якщо зносилися, то вже нам міняти поршневу. Самі по собі кольця не знашуються, поршнева знашується. Саме головний прикол. Що? Вчора заводилася, сьогодні перестала заводитися, що кольця стерлися.
притянули, в принципе, достаточно мощно. Тут можно тянуть, не переживай, что что-то поломаете. Я бы не сказал так. Не, ну да, в принципе, ну все равно. Вот те, что я сказал, с одной стороны, странно, видите, либо вышло на болту, а с другой стороны сидит в потай. То есть можно было бы вот тут, как при затяжке, обрывать резьбу. Это тоже бачу. Так. Устанавливаем переходник впускного коллектора. В нашем случае все в куче. И грязь. И прокладка, и сама прижимная шайба. Так, все установили. Затягивать пока не надо. Надо поставить прокладку всю. Уже не куняки лепить. Я знаю, так дожить. Закатить. Если желательно их установить было, а потом уже устанавливать. Да, ладно, сниму назад. Ого. Все висело. Теперь достаточно все видно будет, не собирается. Мусор не нападе. Мотор? Mm. Не нападе, ми зараз тут все вилізе. Раз не все через вихопну буде. Раз стартером диркну і все вже повилітає. Нічого не станеться. Все. Тут сіло все чутенько, провірили, щоб рівно сиділося. Резиночку цю підтягнули. По возможності трохи так от вивернути треба, щоб вона вивернулася з циліндра в другу сторону. Бачите, прокручуєш і вона вивертається. Одвигається циліндр. Так як можна так і притулити, вона прошмалиться, потім каже, що за фігня. Поміняв поршнюк, трохи поработала. Говорить, бо все робив як треба. І вона не засасує бензин, каже. В чому причина? Сальники, каже. Я ж їх міняв, каже. Тільки поміняв, каже, що ж йому робити. А потім вже десь і догадуюся, що йому робити. Так. Самий опасний болт у нас тут знаходиться. Якщо його сильно не закрутити, і він може, ну, якщо він відкрутиться не то, що там сильно, то він може попасти в крильчатку. Не робити горя. Побити маховик. Ми його садимо по-любому на фіксатор. И затягиваем достаточно крепко. Так как вот здесь отверстие. Тут бывают сплошные без перегородки, и он бы вылетает туда засасывая. Тоже мы садим на фиксатор. Це затягиваем. Вообще все желательно болты, что внутри, закручивать на фиксатор. Так. Так, будем устанавливать сейчас выхлопную. У нас тут прокладка так прикипіла, що не хоче дерватися. Так, устанавливаємо.
шпильку. Одну, потом другую. Установим прокладку. Единственное место, куда не надо. Герметика. Герметика. Да. Фиксатор, герметик, ничего не нужен. Так. Хотели так дальше. Останавливаемся. Так, а что у нас, подожди? Что у нас тут творится? Есть резьба, або что тут? Да, резьба есть. Я думал, там болт торчит. Походу, у него уже... Да, но там ничего не встречало. Так. Возьмем два болтика с гравирками. Ну, видишь, что? По-любому. Ничего себе. Та считай новую пилку. Считай. Два новых болта. Та ще с гравирками, шайбами, да? Один цилиндр. Один поршень. Один коленвал. Один коленвал. Две замшевые куртки. Так. Два протигара. Ну что, карбюратор не будем, наверное, разбирать чистый, да? У нас завод здесь вроде бы работали. А завода... Ну, кто не знает. Фильтр вроде бы у него хороший, я разбирал, дивился. Попробуем зібрати, завести так. Друшить буде погано. Розберемо. Покажемо, як карбюратор чистий. Mm. Так, тут сильно тянуть. Надо, ну, з чувством, так як там дуже мало тіла. Можна вертити болти так. Туди в нас. Так. Ще одна гайка там? Одна гайка є. А вон друга вже. А друга бачу, вже випала сама. Так. Да. Єдине місце, де не треба, як кажуть, фіксатор використовувати. Нічого постатися. Максимум, що можете, це потеряти болти, почувствовать, як воно громко работає, без вихлопни. Ну, ось є особливо дві гайки, що на шпильках ніколи, в принципі, практично не втручується, що потерялися. Так. Візьмемо час. Закрутимо. Так. Вот. Тут такий маленький, як він взагалі держить, я взагалі це не розумію. Махенький-махенький. Стрьомно ж. Нафіг він такий тут і треба махенький. А що тут, велика нагрузка? Та ну все одно, чого ти. Велика, не велика, ну. Такий манюсенький. Так, і забитий повністю. Ну тут інтересно більше, чи ні? Такий самий. Та він самий є маленький. Та там місто, хоча. Ще сантиметр можна почти додати. Ну хай пів даже. Мертво. Так. Так. Та бачите, там довбалися все-таки, наверное. Или то уже китайцы плюс 100 гк робили, или... Хтось уже лазив до масляного насоса, то все-таки. Mm-hmm.
Ты только по уродению. Ну да. Сейчас мы возьмем новый масляный шланг. Видишь? Мой Леха у нас ремонтный. Он тостише сам по себе, и это самое основание тоже тостише. На сервисном центре намучений. Так. Вставлять в штаночку все равно, как самое главное посадить и рима, чтобы сидела до упора. Кинси уже, как уже забрали полностью. О, сила плотно. Не выпрыгує. Даже це конкретно хорошо. Так. Як же без нашого фіксатора різьби. Чуть-чуть надо тут. Ось тут. Болтики інтересні. Тоненькі. А ще... Ну, попробуй, не пропускає? Дуже маленький. Та ні, він не може пропускати. Тому що він реально... Він резинка не прижимала. Не, може, в ньому так якісь дефекти є, але там просто резинка реально не прижимала. Ні, не пропускай. Крутиш, дивиш. Це ж треба, і я ще в кадр попав. Та ні сюди. Ні сюди. Можна було і без носа. Ну, повністю можу. Спасибо. Попожав. Сначала затягуємо цей, так як цей болт іде направляючим під масляний насос, він там ходить не буде нікуди. Але почала затягнути цей. Потім вже затягуємо цей. Цей сильно тягнути не можна, так як він у нас непонятно чого такий маленький стоїть тут. Хоча має бути длинний. Все. Ми на фіксатор посадили, так що він вже нікуди не дінеться. Підтягнуло достатньо мощно. Так, оцей хлам. Знутрі чисто, знаружи грязно. Та на скорість, як кажуть, знаружи не влияє. Воно через 3 секунди роботи те саме буде. Так, наш коронний болтик назад. Десь стояв. Тоді. Тут на фіксаторі сидіти не треба. Тут вжимаються вони достатньо крепко, ніби вони не діваються. Так, болти круба став, не можу знайти. Все. Закручуємося 3 болтика. Можемо, в принципі, цю сторону зразу вже до кінця зібрати, щоб сюди вже не повертатися. Ну, ми скрутимо зараз маховик в праву сторону, потім вернемося назад. Так буде попроще. Так, затянули. Перекидаємо. Тепер шайбу фіксирую ще самі. Я її беру так, підгинаю трохи внутрі по краям, щоб при затяжці вона вжимала і держала тут ще сальник. Хоча воно там треба як дати стоп сигнал. Часто дуже ця железяка відкручується, дуже часто вона там гупотить, трохкотить і вирізає в сальнику дирку. Так що ці болти
По-любому надо садить на фиксатор. Если немає, то на краску. Краски немає, садіть хоч на герметик. Якби вони не відкрутились. Я ще обично беру, в кінці підтягую от такими от нехитрими. Пластуватися там долі оборота, ну воно реально затягує. І ці грані стаються цілі внутрішні. Так, будемо встановлювати маховик. Встановлюємо шпонку. Рівно садимо шпунку на коленвал. Перед установкою самого маховика провірю, щоб до нього нічого не прилипло знизу. Ну, іменно з металічних речей. Отут. Бо буває сюди засасує болтик або якусь гаєчку маленьку. Потім в процесі роботи цей дробіж на сили викидає і починає гупать, бити. Ламає все, що можна. Так. Надіваємо сам маховичок. Десь на тут був гровер. Не китайський. Отлічний. І гайка. Гайку ми обільно промазуємо фіксатором різьби. Вона була промазана. Будемо затягувати. Опять, для чого ми це робимо? Фіксуємо верхні мертві точки поршень. Для того, щоб не зігнути і не розірвати коленвал. Тобто, почули жаття, щоб відбувається. Набивайте туди побільше вірьовки. Желізних вещей туди пнути не можна. Алюмінових теж. Так як можна пробити, поршень продавити. Дирку затягувати треба маховик якомога сильніше. Зйоточку навіть можна не закручувати, не затягувати, просто вона сама затягнеться. А маховик треба затягувати дуже кріпко, щоб його в процесі експлуатації не відпустило і не розбило. Саме отверстие під саме шпонку. І саме маховик робимо розбило. Ну, я ще так, вот капну чуть-чуть. Та я ж. Вот. Бо ти зігнеш ще тут. Аж пальці посиніють. Я, щоб надіжно було, щоб уже затягнув, і знаєш, що там затягнути. А завтра. Не думаю, що воно там вкрутилось. Так, що я за счет фільтра кажу. Фільтр там кидаєте все рівно, а потім його треба розвернути, щоб... Зараз достану, далі покажу. Якщо вийде достати... О! О! Фільтр берете, згинаєте трубку отак от наперед і вкидаєте вниз. Клац. Потім як берете кришку, і кришку кидаєте у цей флажок кришки, щоб вона була на шланочці зверху. Тобто, як ви пилку поставите, щоб шланочка була знизу, цим флажком. Все. Так, цю сторону ми практично все зробили. Осталося у нас заминочка за проводом. Оцим, що йде. Наступ двигатель. Так, щось не подобається, як вона держиться достатньо слабо. Варимо трохи клемку і догинаємо. Вона, в принципі, повинна і так держати, ну. На всякий случай. Все. Це
цей провод пропнули сюди, хай тіліпається. Встановлюємо самий амортизатор. Так що у нас порвався, та й другий. Всі будемо вже заміняти. Перед установкою амортизаторів желательно все витерти на сухо. Так як у нас амортизатори, як правило, не бензостойкі. Що рідні, що заводські. Що мінімі, які види взяли. Лучше його там все витерти на сухо. Амортизатор вставляється обичним ключом. Головку чим-небудь. Вставляєте його, вкидаєте саму пилу. Так от. І прожимаєте, щоб вона сіла. Отак воно вперлося. Ви його все одно не переживайте. Якщо він порветься, амортизатор, значить йому така шана. Купити новий. Купити новий, так. Да. Тобто треба його садити, щоб воно сіло. Якщо що дуже сильно плотно, можете подивитися, з якої сторони воно не сідає, і з іншої сторони піддвинуть отверткою. Опа, все. Всі плотно сидить. Тут більше сидить. Все, це ціло. Вже замінимо розборки на цій стороні. У мене головка тут виходить на ключу на 8. Якраз ідеально. Можна обично отверткою плоскою пихати. Ну, плоско можна на бік трохи соскользнути. І його можна пробити. Я кажу, лишній раз. Не хотілося, звісно, пробивати. Так, зараз ми ще візьмемо бак на боку. Замінимо амортизатори, так як у нас. Тоже ему хана пришла, а у нас все амортизаторы в комплекте есть. На боку лучше их продавать дальше, чтобы его вытянуть. Так. Да. Да, ему все уже. Вот уже кажу, что он прикрученный, но он не держит. Побиранный край. Так. Аналогично тут все ставили, как там. Поки у вас є можливість витягніть на всякий случай сапун і перевірте, він тягнеться внутрі до себе чи ні. Тобто він повинен пропускати в одну сторону, назад не випускати. Так як його може цією тирсою забити сапун і в баки створюватися вакуум. І теж у вас буде производити на робочий спіс. Тут взагалі немає цієї железяки. О, бік. Тут будемо то продавлювати. Перестараться ще й знову розірвати. Так. Тут вже дивлюся кустарщина якась була. Щось вирізали кусок. Може, треба було на щось. Може. Ну тут дірочка є для проводків, а тут щось комусь треба, може щось було. Так, будемо приступати до установки самого мотора. Так. Перед тим, щоб встановити мотор, желательно, звісно, вже встановити цю кнопку, вона кнопка випала. Ми встановимо кнопку пізніше. Ми не любимо простих путей. Так. Проводимо шлангочку одну. Проводимо шлангочку другу. Так. Провод один кинули.
другий сейчас провод кинем. Так. Опа. Провод на кнопку раз. Другий провод тоже на кнопку два. Так. Коли такое дело уже. И затянем. Чтобы он у нас, я кажу, не мешало. Так. А короткого болта то и немає. Та нам короткий сильний не надо. Все равно який. У нас все одинакові. Так. А чи це ось такого короткого болта, та й немає? А? В чому за подвох? Отут встановив? Сей. На фіксатор не треба сидіти, так як тут має бути контакт. Так. Все, проводки пропнули. Все тут лежить. Встановлюємо. Так. Ложимо на бік. Беремо болти. Оператор заморився. Уже так спина болить, що вже не може держати. Ноги вже на токарний станок положив. Стоїть позізюх. Так, ці болти треба затягувати посильніше, не переживати. Так як тут достатньо тіла. Коротше, я ще не разу не бачу, щоб їх там зірвало. Скажемо по-другому. Хоча все возможно. Зразу, щоб вже не відлікатися на нього, ставимо заглушку. І на цій стороні теж поставляємо заглушки. Кстати, такі заглушки у нас теж є. Представляєте собі. Є багато пилок розбираєш, а їх заводу тут немає, не стоять. Ніде не знайдеш купити. Да. А у нас є. Так. А без них, без цих заглушок, дуже сильно розриваються амортизатори. Того, що воно дуже сильно тіліпається і рве. А заглушка фіксує амортизатор плотно. І не дає попадати масло внутрі. Масло. Через то і сальник зберігається. Сальника, резинка на амортизаторі. Ну, амортизатор. Угу. Тут неудобно так. Магніт перелипає відвертку. Так. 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 Так туго зараз. Ай! Пальця пришиб. Да. Смішно, ну больно. Трохи відлікся був. Так. Саме нам теж не перестаратися. Сильно різко вплють, може. Може раком стать аж провалити на ту сторону. Во. Сів. Оп. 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 Все. Залить. Беремо цю проставку, проводок загинаємо за бік. Так, марафет на воду не буде. Не любимо чистоту.
Диффузор маховика. Без него дела не будет. Будет, только гритимится. Воздух, воздух. Будет заходить, куда попало, и не будет направлять нужное русло. Стартер работает как надо. Как новый. Ну, старый. Но с основным шкивом. Так. Блин, вечно этот мусор напрягает. Такую тут шакалку взять попшика, чтобы она все отпала. Так. Закручиваем стартер. Стартер надо по-любому, чтобы был на 4 болта закручен, никакий на 2, не на 1. Так как при заводке крышка стартера нагрузкой деформируется. И может поломаться сам стартер. Выламывается такая дырка внутри. Круглая. Жарко что-то нынче. Так. С этой стороны практически закончили полностью. Осталось еще два болта прикрыть. И затем ночь. Вот танцевать. Будет серьезнейший. Теперь я так не люблю стоять. Надо еще бы себе резинку поставить на фильтр, чтобы резинка стояла. Хоть круглую куда-нибудь. Есть у нас такие резинки в продаже. Заводские. Мягенькие, эластичные, толстенькие. Дешевенькие. 5 рублей штучка. Так, все. За эту сторону мы уже полностью практически забылись, потому что мы уже полностью склали. Так, а ну поднимайте камеру. Будем устанавливать тягу дроссельной заслонки. Точнее, заслонки газа. Так, кручиваем. Тут, как правило, всех або під хрестообразну отвертку, або під звездочку. Одна из двух, кому я положу. Так. Устанавливаем резинку. Так. Клац. Так, проводка, я понял, там где вырезались, там они у нас и будут. Так, упускаем. Садовим ее ревно. Можно было посадить с самого начала, чтобы было удобнее ее садить. Перезборкой. Ну, она могла бы все равно вылезти. И те самое пришлось бы повторять все. Что сейчас робиться. Так. Все, у нас тут села идеально. Берем саму тягу. Вот так вот. Крюком сюда до карбюратора, а тем до ручки. Вставляем дырочку. Виступом і пропихаємо аж до самого курка. Так, у нас тут щось пружинку. О. Беремо тягу цю, нажимаємо. І... Так, що ми тут? О, нажимаємо. Опа. Вставили. Ну, пальцем жмемо сюди, на курок. Вставляємо. Ну, так жмемо, бачите? И вставляем пружинку эту, что возвращает фиксатор в обратное положение. Так, раз. Удобно. Пойдем на бутылку. Так. Во. Клац. И нажимаем курок газа до упора. Держим курок газа. Фиксатор не поднимается вгору. Вставляем
тут йде спеціальний буртик, який пережимає цю тяжку, щоб тяжка це не вилазила. Поки курок газу вгору піднятий, поки тяжка закрута до кінця. Все. Ставили, можете відпустити. Фіксатор назад. Точніше, фіксатор предохранитель вернувся назад. Так. Зараз. Закрутим її. Назад. Болтом. Так. Вставляю бронзове колечко. Ну, в принципі, ми практично по максимуму прокачали. Так. Надіваємо чолову обратку. Що йде до підкачки кнопки. Потім надіваємо натяг дросільної заслонки, газовий, що ми надівали на курок. Отак от зажимаємо шлангочку, щоб нас бензинчиком опять не облило. Ну, в принципі, не должно бути, так як я витягував тільки що сапун. Так. І у нас не должно тут давлення бути. Опа. У нас нема давлення. Так, надіваємо шлангочку. Пум-пум-пум-пум. Така тоненька. Страшна. О, тут тепер імпульсну шлангочку, те, що я казав, прокрутити. По часовій стрілці, щоб вона трохи вивернулася. І надіваємо. І на... Опа. Штуцер карбюратора, який йде на підкачку. Так, шукаємо наш болт, який ми брали, щоб вставити штопорне кольцо. Один на полці, а другий шукаємо. Шукаємо. Ні? На, ось він ключиком завалявся. Все, знайшлося. Так, вставляємо два болта одновременно. Ну, слідом, щоб не передавити ніякий проводок і шлангочки. Це воно касається впускної шлангочки. Так як між колектором видушного фільтра вічно попадає ця шлангочка, як оце тільки що зараз, бачите, попала. І її постійно люди пережимають. І воно тоді не поступає в бензин. Кажуть, работало, работало, розібрав, зібрав, не робить. Таке буває. Звісно, буває. Ну, така пилка вроде чиста, ідеально все. Ну, блін, болти. І, мабуть, почистили перед тим, що до нас нести. Ну, всі болти взагалі, дірки у них. Немає підгорання. Залипші закишці. Так. Так, шланочка нас не пережала, все отлично. Карбюратор затягнемо тут умірено, так як тут, я вже показував, ті гайки влазять в проставку. Якщо трохи перестаратися, можна в них в проставці зробити дірку. Так, саме головне, вопрос цікавило з самого початку. А працює тут взагалі кнопка, щоб глушити? Іскру, чи не працює? А це я хочу ще перевірити з самого початку, поки ще не скрутили до кінця. Вкраю. Є. А якщо зімкнути два проводка до кучки, чи до кубки, чи не знаю, як сказати. Немає. А начало, я вроді би така, як полетіла була там маленька. Все, гід. Бо він так сказав, та я тут там робив, там все, типа. Все равно кнопка б там не підходила, каже. Я так зрозумів, чого вона не підходила, тому що там а-ля колхоз був. Так. Вставляємо таку от резиночку.
оцю цю ямочку. Якщо не знаю, хто це, що за резиночка, це резиночка, який, взагалі можна без неї обійтись, але вона допомагає держати сам тягу дроселя, точніше, воздушна заслонка, що закривається. Ось так воно відбувається. Вона держиться на цій резинці, ну, дополнительно лежить на цій. Сильно, звісно, ефекту, якщо ви потеряєте, не буде. Точніше, проблематично, але краще не теряти. Так, встановлюємо резинку от сюди. На карбюратор клац. Потім спускаємо екран, то що термоекран. Він должен внизу бути біля циліндра, він біля свічі нам не треба. От тут ви наставляли через верх. Воно його трохи прижало. Так. Щоб не мешало нам тут так. Зробимо. Так. Кнопочку. Установимо кнопочку. Маленьку таку красивеньку. Поставимо її. От так от клац. І другий проводок клац. Так. І тепер вообще перевіримо. На всякий случай, поки ще не ставили до кінця. Як воно вкил, як воно викил. Так. Ставимо на одиничку. Ставимо на нулик. Работает. Это означает у нас что? Правильно. У нас кнопка электроприборів. Вот так вот. Если бы эта кнопка была заводская и шла на пилку, то на одиночке. Если бы ставили, то оно б работало, а на нолику оно б не работало. Все. То есть, получается так заглушено, так заглушено. Мы кнопочку возьмем и перекинем для удобства. Щоб було у нас удобно. Глушить її. Так, провода трохи треба потягнути. Дуже в нас тут багато. Так, і, кстати, клямки краще попідгинати проводки. Вниз, щоб воно дуже. Чуєш, що це твої ті звуки? Ти знаєш, може хто кое-що подумає. Просто можна, друге, що вже скажу, бо ти будеш. Ну, кожному своє. Легко робити. Вниз. Не робити. Все, я ж не винуватий, якщо в кого там що на умі. Я так. Озвучую. Я не професіональний режисер і не озвучую, читаючи з тетрадки за кадром. Я кажу, що в голові та й на язиці. Я кажу, без фотомонтажа. А в нашому випадку з одного дубля знято. Ну, два по запчасті. Так. Кстати, насчет кнопочки там дивіться, бо багато хто насчет неї паряться і бувають. Ставлюють, включають, а воно не працює. Думають, проблема в катушці або ще щось. Ну це кнопка просто така. Шевер-навер. Можна її перекинути, це дуже багато хлопоту. Головняка. О, це не стоїть. Просто треба запомнити, що нолік це працює, одиничка це головне. Це да, деля лякався на тупиво. Це ж треба таке. Не зря він не вставлявся. Не хотів просто вставлятися.
заглушка. Что забыл? Да ничего. Был первый, не думал. Не слышишь? Ой, все упало. Ты ж в сторону не збирався. Це половитель. Ну що, що? Поставлю зараз ще. Він там що, без різьби? Я понял. Тут теж різьби нема. Комедіанти. Да, конечно, потолще, наверное, вставить бы. Болтик было бы хорошо. Ну туда нельзя сильно экспериментировать, так как там бак. В баку может быть образоваться дырка при дополнительных маневрах. Так. Так. Так, ну воно далі саме сяде. Так. Так. Вкручуємо болти, що держи верхній амортизатор. Жарко. Так, де ж ти це половитель? Тут же лежав тільки. А, ні. Він лежить. Да, наскільки грязно, що не видно, де ж він лежить. Та ні, воно просто за два часа вже глаза повилазить. Може і так. Потім вже закручувати, цю вже латину пружину вдавити. Тобто болт викрутити. Нас почистити треба. Сейчас. Так, выкрутили, вставили пружинку, отдавить, чтобы она залезла внутрь. Пальцем одним держите, а другим закручивайте. Затянули. Так. Цей заглушку треба вставити. Отак. Ти ще майстер завитив. Ага. Так, оцю всю з цієї сторони закручувати не будемо, так як хазяїн прийде, може він захоче поставити собі новий цей вінчик, ми вже точно не сприйнялися насчет цього. Тобто вона робити повинна без цього всього. В кінці просто все це набирається, вставляється, ставиться на цю верхню шайбу, ставиться сепаратор ігольчатий, той, що йшов в комплекті. Не знаю, де він, звісно, пропав, як завжди, щось чутю в останню секунду. І немає. А там щось потрібно поруч туди, може там? А то може, я тут коліщатку не те. Щось воно в глазах мерехтить. А ось, це ставиться сепаратор. Береться сама корзина самою зв'язочкою. Тобто надівається, ставиться шайба. І це от руки
закручується. І цей фіксатор замазується на фіксатор. Закручуєте до руки, затягуєте там, затягнути, ставите зразу шину, цепку, надіваєте кришку, зажимаєте кришку, заводите. І зразу до дрючка. Воно його моментально саме затягне, що вже зуба має. Не вздумайте збросити газ. Так, да, без кришки, тормоза і шини заводити не можна. Це ж газ не просадить. Ну, зразу газ як дали повен, і зразу в дерево. Цепку, щоб почало пиляти. Так. Тоді і затягне. Бо як збросити газ, воно одразу почне відкручуватися. В обратну сторону і вилетить. Так. Обов'язково. Запомніть, що газ збрасувати не можна. Тільки якщо газ дали, газ держите, поки не почнете розпил бревна. Так, воно затягне і все. Так. Затягнув. І сюди на ближче резиночку поставити, це вже там на роботі. Як уже він прийде, йому скаже, треба, не треба, то вже хай сам рішає. Ми так, в принципі, не розраховували, що прийде цей поршень міняти, так як воно. В принципі, заводилася і достатньо роботила неплохо. Так. Так, включили вроді зажигання вгору. Викрив, вниз викрив. Так, вгору включено, вниз виключено, так? Да? Так, да, ну я зробив, щоб для удобства було, щоб для безпечності писав свій бензин. Закриваємо воздух. Так, так тут воно робота, не робота. Так. І, ого. Не плавний старт. Я думав, зараз візьму. Плавний старт. Уже схватило. Громка така. Я ще раз відкрою. Походу в неї масла дуже мало. Взагалі без масла. Взагалі диму нема зовсім. Це щоб не поршнева. Ми як завжди робимо отак от. Відкриваємо бак. Згорить поршнева зразу. І на глаз додаємо масло. На обкладки не жаліть. Воно лише через вихлопну вилетить. Закрили, колотнув, зараз попробуємо завести, підійдем, не підійдем, тут все суще. Замітьте, ніякого дубляжа не було, одним, чисто одним відео. Ой, поршня вона вже. Дуже карбюратор зарізаний. Треба додати топливо. Бо дуже сильно гріється. Гріється взагалі. Гріється? Угу. Так, що йому? На холостом додати? Чи на робочому? Чи той і той? Холостий не трогай. Робочий тільки. На робочому скільки? Та пів. Іч. Перевіримо. Ай! Бачите, все робимо вживу. Холостой таке додати треба, так? Регулювання, все вживу. Так, да, чуть-чуть холостой. Такі отвертки щось. Не пойму, де яка.
все. Ремонт бензопилы Витязь прошел успешно. Да, можем рассказать, как обкатать. Обкатать желательно. Ну, это будет в следующем видео. Да. До свидания. До свидания. До новых встреч. Дивіться, как правильно обкатать.